26 квітня 2021 року виповнюється 35 років з моменту страшної техногенної катастрофи, величезної екологічної трагедії світового масштабу на Чорнобильській АЕС. Ці роковини – привід нагадати суспільству про жахливі наслідки катастрофи минулого сторіччя, про героїчний подвиг учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи, які ціною свого життя та здоров'я врятували людство від згубних наслідків Чорнобильської катастрофи, за що заслуговують на велику вдячність та шану. Десятки тисяч наших співвітчизників змушені були назавжди покинути свої рідні домівки на радіоактивно забрудненій території. Лише на території нашої громади нині проживає 239 осіб, евакуйованих з 30-кілометрової зони від епіцентру подій. Близько 2 мільйонів українців дотепер відчувають негативний вплив Чорнобиля. 1986 рік. Прип'ять. Юне, молодіжне місто, що інтенсивно розвивається. Стабільна, високооплачувана робота, вірні друзі, житло для молодих родин та працівників станції. Розвинена інфраструктура. Місто, де молоді не має часу сумувати. Там відкриваються нові перспективи. Дитячі садочки, школи, ракси, кафе, парки. Розвивається спорт. Прип'ять було зразковим радянським містом, яке мало бути комфортним. Але все закінчується о 01.23-26 квітня 1986. Як і у всьому світі, мешканці Прип'яті активно займалися спортом. Саме тому в період з 1970 по 1986 рік на території міста, що розбудовувалось, було зведено 10 спортивних залів, 3 басейни, 10 стрілецьких тирів та 2 стадіони, більшість з яких на момент катастрофи так і не судилося дочекатися своїх перших змагань та глядачів. Переважна кількість цих споруд була розміщена по вулиці Спортивній, яка вже своєю назвою говорила про те, що життя тут буде вирувати наповно. Саме там і знайшов своє місце спортивний комплекс «Лазурний». Він мав слугувати для культурного розвитку населення, яке складалось переважно з молоді. Воно не дивно, адже середній вік населення в районі був 26 років, більшість з яких – молоді спеціалісти, які приїхали працювати на атомну станцію. Після 1986 року басейн продовжував функціонувати ще 12 років і використовувався для потреб ліквідаторів до 1998 року. Приміщення басейна вважається одним із найчастіших місць в Прип'яті з точки зору радіаційного стану. Неподалік вулиці Спортивної розташований красний стадіон «Авангард» на 5 тисяч міст, будівництво якого було завершено навесні 1986 року. Але йому так і не судилося дожити до першого офіційного матчу і почути свій перший свисток 9 травня проти Олександрійського «Шахтаря» і навіть до офіційної церемонії відкриття 1 травня. Вже 35 років стадіон відданий в руки природи. На даний момент там височуть листяні дерева та руйнуються дерев'яні трибуни. Єдине, для чого використовувалось поле, так це для посадки гвинтокрилів. Дні катастрофи. В наші дні стадіон «Авангард» добре знайомий посіновувачам популярної гри «Сталкер» – «Тінь Чорнобиля». Нашому поколінню здається, що ці події відбувалися давно та далеко від нашого міста. Та як показує історія, спортивна Яготинщина тісно пов'язана з історією спортивної Прип'яті. Починаючи з 1977 року, три яготинські команди «Харчовий», «Кристал» та «Колос» конкурували у першості Київського обласного спортивного комітету з командою «Енергія міста Прип'ять». Ці команди були не тільки суперниками, а й справжніми товаришами. Три гравці команди «Енергія» були легіонерами у складі команди «Колос». Під час їх участі в Кубку України ця співпраця привела до виходу в чвертьфінал. Спорт – це вічна історія. Але навіть такий потужний механізм змогла зупинити Чорнобильська катастрофа.